2021 – рік парадоксів. Локдаун не для всіх. Поки абсолютна більшість ФОПів малого та середнього бізнесу не працюють, у Буковелі Зеленський і натовпи туристів, а мер Львова Садовий навпаки – агітує за масові зібрання. Є Коляда, є Різдво, і оця атмосфера, оцей добрий настрій, я переконаний, він активно впливає на імунну систему, робить її набагато сильнішою, і ковід просто відштовхується і втікає. У той же час на нас чекає тарифний терор. Ціни зростають на комунальні послуги із космічною швидкістю. Чи будуть субсидії у зв'язку з підвищенням комунальних тарифів? І хто їх отримає? Чи не доведеться українцям жити у мінус? Усе найважливіше у четвер, 14 січня, о 19:15. У ток-шоу «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.